попробую на смак. Мед. Просто мед. Аж залипається все у роті. Усім привіт. Сьогодні в нас 27 липня 2023 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати класний сорт абрикосу. Я його вже не один рік показую. Постійно несе гарну загрузку врожаєм. Має гарний калібр плодів. Ось, зірву, зараз покажу. Вони вже повністю стиглі. Абрикос має чисто солодкий смак. Це в нас сорт середньо-пізнього терміну достигання під назвою Селена. Ось, на сонечку має гарний рум'янець. В затінку буде просто жовтого кольору. Вже повністю він стиглий. Зараз буду проводити збір врожаю. Це хотів сказати, що в цьому році була, ну, погана дуже погода, коли абрикоси квітли. Думав, що абрикосів зовсім не буде. Бо бджоли не літали, було холодно, кожен день йшли дощі. У людей, хто не обробляв абрикоси від маніліозу, абрикосів нема зовсім. Я проводив обробки по абрикосу, кому цікаво, залишу ссылку, точніше посилання під відео в описі, так само в коментарях. Чим обробляти абрикос, щоб бути з врожаєм. І ви бачите, з обробками від хвороби, як маніліоз, навіть при поганих погодних умовах, ми маємо гарний врожай цього сорту. Це в мене є маточне дерево, з якого я зрізаю кожен рік живці для щеплення. Воно обрізається не на врожай, а на живець постійно. І все одно має гарний-гарний врожай. Цей сорт я рекомендую всім, хто полюбляє солодкі, класні абрикоси. Давайте зараз я обірву, положимо на ваги, промірюємо цукор. Вчора був дощ, може це якось вплинуло на це, не знаю. Зараз побачимо. Абрикос, кстати, дуже пахучий. Це підходиш до дерева і слышно такий класний запах. Абрикос просто суперовий. Я ще, напевно, собі пару дерев зроблю цього сорту. Бо його можна і сушити, і консервувати, і так само можна його як десерт. Ну, в основному, як десерт ми його використовуємо. Їмо у свіжому вигляді. Він дуже солодкий, смачний. Так їж, аж руки злипаються. Класний, медовий абрикос. Давайте побачимо, яка вага. Це по типу щось ананаски, тільки пізніше. От 95 грамів. 88. О, попадали. 95 8 90. Гляньте, який, ну, супер. На сонці може бути за таким рум'янцем невеличким. 79. Ну, при нормальній загрузці, в принципі, вага до 100 грамів. Гляньте, який класний абрикос. Так, давайте зараз розріжемо, проміряємо цукор в цього сорту. Така у нього форма цікава. Кісточка в нього відділяється. Ось, отака кістка. Так, давайте ще оцей. Він же повністю стиглий. Так, м'якенький. Лопається добре. Ось. Кому на переробку, там для сухофруктів, то клас. Ну, це десертний сорт. Я б його використовував тільки для їжі. Дуже смачний. Так, міряємо цукор. Дивимось. Так, давайте оцей. Так, по соку. Соку не дуже багато. Так, дивимось, що в нас тут показує. 14. Ну, давайте промірюємо другий. Ану. Так, ану оцей. Бо бува, міряєш, один плод більш соковитий, другий менш. Ану. О, бачите? А другий практично 16,5. Ось отак бува. Бо бува, міряєш, знаєш, що сорт солодкий, міряєш, а він показує щось, ну, не дуже. Міряєш другий плод, а там показує зовсім по-іншому. Тобто, буває таке.
Так, ну, можна сказати, цукор до 17. Це дуже солодкий абрикос, кислинки зовсім нема. Давайте попробуємо на смак. Мед. Просто мед. Аж злипається все у роті. Дуже смачний, з приємним таким ніжним присмаком сортового абрикосу. М'якуш тає у роті, сок в середній кількості, ну, превосходний сорт. Врожайність, товарність, смак на висоті. Мені більш нема чого додати. Ну, мінусів в нього я, в принципі, ніяких не бачу, одні плюси. На дереві не гніє, зовсім без обробок від гнилі. Клас! У кого які заперечення, пишіть в коментарях по цьому сорту. Я думаю, що цей сорт буду розмножати ще більше в своєму саду. Він мені дуже до вподоби. Тим паче на цей срок, ну, в принципі, нічого такого немає. Це Кримський Амур зараз дозріває, теж класний сорт Апріум. Ну і, в принципі, все. Більш нічого нема на цей період. Отакий невеличкий відеоогляд. Всім гарного дня, до побачення.